Наближаються новорічні свята, і мені дуже приємно від імені голови обласної державної адміністрації вітати вас у цьому залі. У нас відбувся чудовий конкурс огляду молодих сімей, а також я знаю, що в залі присутні родини, які виховують 10 і більше дітей. Дозвольте від імені голови обласної державної адміністрації, а також від себе особисто привітати вас з прийдешніми святами, побажати вам миру, благополуччя, добробуту вашим сім'ям. І хай у ваших сім'ях завжди панує віра, надія і любов. Дякуємо вам, що ви у нас такі чудові є. Ми вітаємо маму та діткам. Дітки, підходьте. Дітки, підходьте. Давайте я вам щось подивлюся. Також вас вітаємо. Дякую. Так, на самому маленькому. Так, тримає. Це мамі. Так, це мамі. І всім передасте діткам. Так, тримайте. Все. І ще. Заява 100 сотів годин позитиві та добровольчі. Поговорені на заявковайді та підтримці. Багато, ми даємо папі, він буде роздавати. І мамі передає, мама в нас передасте, мамі також. Так, держіть, діти. Трошки. Тримайте. Тримайте. Так, тримай. І тобі. Так, ще. Все, все. Неодноразово проводила заходи щодо збору та залучення коштів. Хочеться привітати вас всіх з новорічними різдвяними святами і подарувати вам колядку від нашої сім'ї. Радію